У мерії кажуть, сьогодні погода зробила для комунальників неприємний сюрприз. За лічені хвилини розчищена ділянка шляху знову перетворювалася у каток. Відтак владоможці задіяли до роботи майже усі наявні ресурси. Цієї ночі працювало 52 одиниці снігоприбиральної техніки і використано порядка 300 тисяч піскосуміші. Але це вдалося що? Охопити дороги, забезпечити рух громадського транспорту. А цей дощ, що випав зранку чи надрання, практично створив дуже серйозні проблеми по тротуарам і тим вулицям, які не охоплені механізованим прибиранням. Аби приборкати наслідки зимової стихії, львівським комунальникам бракує людських ресурсів. Техніка, хоча стара та зношена, проте працює. А от редути двірників, які беруть до рук лопати та відкидають сніг, здебільшого це працівники шляхоремонтних підприємств та ЛКП, через мізерну зарплату масово рідіють. Ми сьогодні маємо дуже багато вакансій. Десь третина двірників написали заяви на звільнення. Вони за ці мізерні гроші не мають бажання працювати. Це дуже важка фізична праця. І бажаючих на цю роботу йти немає. Навіть цю мізерну зарплатню, яка в середньому становить 1500 гривень, людям не виплачують. У казначейства вже місяць затримують проплати для Галицького та Личаківського районів. Заборгованість становить до 300 тисяч гривень. Тим часом метеорологи зазначають, люта зима надалі не відступатиме. На завтра ще температури впродовж доби будуть очікуватися 0,5 тепла. На 23 та 24 вже більш морозна буде погода. 23-го впродовж доби мінус 2, мінус 7. І на 24 вже морози будуть посилюватися і приблизно становитимуть вночі 5-10 морозу, в день 1-6 морозу. Причому супроводжуватимуться найближчі дні опадами. Завтра дощем, а післязавтра снігом. Відтак роботи у комунальників не поменшає.